Олександр Ткаченко та Роман Заболотовський – волонтери з Америки, які з початку повномасштабної війни допомагають українським захисникам, приїхали до Тернопільського волонтерського центру «Я волонтер». Сюди надсилають допомогу з-за кордону. Олександр розповідає, коли почалася повномасштабна війна, українська діаспора в Детройті об'єдналася, щоб допомагати співвітчизникам. Допомагали вже, в принципі, тоді ми не розуміли, кому ми будемо то все відправляти. Спочатку ми просто почалася ідея з того, щоб відправляти гуманітарну допомогу. Ми її складали на складі. Там є така компанія Standard Tracking, яка нам виділила склад в місті Детройт. Складали гуманітарну допомогу. Потім ми перейшли до того, щоб допомагати вже військовим безпосередньо. Це вже виросло в якусь організацію. І з того моменту от ми познайомилися з Романом. Ми з'їздили до них в гості. З'їздили в гості подивитися, як вони працюють. Потім ми вже вирішили, чого ми будемо робити, то, скажімо так, окремо друг від друга, об'єдналися в одну команду. Зараз наша команда влилася в Help Heroes of Ukraine. Чому з Тернополем працювали? Тому що на той момент ми хотіли знайти якихось надійних партнерів, так, щоб нам потім не казали, де та вся гуманітарна допомога ділася. Кожні 3 місяці Олександр та Роман приїжджають в Україну, щоб поспілкуватися з бійцями та волонтерами тут. Від початку повномасштабної війни передали допомоги в Україну на суму більше ніж 61 мільйон доларів, каже Роман Заболотовський. Розповів, як збирають гроші на придбання необхідного. Різними шляхами збираються. Це від проведення концертів, різних заходів, благодійних вечорів, спілкування з корпораціями, донорами. Збираємо кошти тільки в Сполучених Штатах і направляємо в Україну допомогу як для військових, так і для цивільних. Але фонд направлений на допомогу 95% для військових. Ми бачимо, що люди борються далі, але бачимо також, що мало людей доєднюється дуже. У нас така сама проблема в Сполучених Штатах, що люди, багато хто думає, що війна вже закінчилась. Війна не закінчилась. Координатор волонтерського центру Володимир Мосейко каже, домовилися з американськими благодійниками про подальшу співпрацю. Ми від них отримали біля 30 контейнерів волонтерської допомоги. Зараз ще 2 контейнери йде вже от в Польщу вони для наших військових і не тільки для військових, а там йде і медицина, і для дітей, і для переселенців. І ви бачите, тут є допомога для в шпиталі, для поранених хлопців. Основне, що вони приїхали, подивились про нашу роботу, як ми працюємо, як налагоджена в нас логістика і що куди попадає. Вони задоволені, саме основне, домовилися, що будемо співпрацювати. Працювати, допомагати, доки буде потреба. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.